було оприлюднено супутниковий знімок російського розвідувального корабля «Іван Хурс», на якому можна помітити сліди потенційного пошкодження. Цю інформацію оприлюднили в телеграм-каналі дослідників ОСНТ під назвою «Кіберборошна». Вранці у вівторок, 26 березня, речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук повідомив, що внаслідок ракетних ударів у Севастополі 23-24 березня було пошкоджено російський корабель радіорозвідки «Іван Хурс». За його словами, розвідувальне обладнання в кормовій частині корабля отримало ушкодження. Що стосується «Івана Хурса», то ми можемо підтвердити ураження розвідувального обладнання в штурмовій частині корабля. Тобто фактично зараз він не боєготовий, виконувати завдання за призначенням не може, зазначив Плетенчук. Також, протягом дня, дослідники з телеграм-каналу «Кіберборошно» показали зображення, на якому порівняли два супутникові знімки до та після ракетного удару по російських кораблях у Севастополі. На фотографії від 24 березня видно пошкоджений розвідувальний корабель «Іван Хурс». Місце вдару ракети помітно в кормовій частині корабля, а поруч з ним можна побачити ймовірне місце вибуху. Це зображення, практично, підтверджує попередні повідомлення про можливе пошкодження цього російського корабля внаслідок українських ракетних ударів. Також відомо, що крім великих десантних кораблів «Ямал» та «Азов» у Криму, був пошкоджений і великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» протикорабельною ракетою «Нептун». «Іван Хурс» – це судно зв'язку або середній розвідувальний корабель, другий у своєму роді, побудований на Северній верфі у Санкт-Петербурзі за проєктом ЦКБ «Айсберг». Його завданням є забезпечення зв'язку та управління флотом, а також проведення радіотехнічної розвідки та боротьби. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею, деталі в описі до відео. Слава Україні!